ефірі програма «Цей день» з останніми новинами в студії Анна Паукова. Починаємо з головного. Готовність до викликів. Провели ревізію всіх апаратів іскусственної вентиляції легких, тих систем, які кислород роблять. Потреби медзакладів у протистоянні коронавірусу обговорили на нараді в інфекційній лікарні. Підземку закриють. Буде організовано додатково маршрут щодо комунальним транспортом. Маршрути швидкісного трамваю дублюватимуть комунальні автобуси та приватні перевізники. Без шопінгу. Якщо ми не закроємося, ми перетворимося в Італію, в Іспанію. Кафе, магазини і салони. Хтось закрився, інші на нових формах роботи, а хтось ігнорує заборону. Не виїзні. У мене свадьба просто в апрелі. І мені потрібно зараз добратися в Дніпро. Завтра у півдні в Україні припинять міжміське залізничне та автобусне сполучення. Завтра відбудеться позачергова сесія міськради. Сьогодні ж напередодні пленарного засідання мер Юрій Вілкул провів робочу нараду в міській інфекційній лікарні номер 1. Головна тема – готовність міста до будь-яких викликів у зв'язку з поширенням коронавірусу. На сесії місто планує виділити 50 мільйонів гривень на додаткові заходи з протидії розповсюдження пандемії. Місто оцінило власні ресурси та готове фінансово підтримати заходи з протидії поширенню коронавірусу. Як наголосив міський голова, у першу чергу це стосується перевірки надійності існуючого медобладнання. По-перше, ми провели ревізію всіх апаратів іскусственної вентиляції легких, тих систем, які кислород роблять, всього, що може касатися боротьби з інфекцією. Всі апарати повинні у нас бути в робочому стані і зосереджені там, де ми можемо їх передислоцировати в будь-який момент. Вже на сьогодні місто освоює понад 2 мільйони гривень на придбання медикаментів, костюмів та захисних масок, виконання ремонту спеціальних боксів в інфекційній лікарні. Вона є головним опорним пунктом та госпітальною базою, яка розрахована на 180 ліжкомісць. У разі крайньої потреби будуть додаткові придбання. У нас є розрахунки по средствам індивідуальної захисту, по апаратам, по матеріально-технічному забезпеченню, по необхідним требованням, то, що стосується палат, дезраствором, в тому числі з рекомендаціями лабораторного центру, антибактеріальних препаратів, противовірусних препаратів, імуномодуляторів, все те, що має бути задіяно. Відповідний резерв для реанімації та інтенсивної терапії в разі необхідності нададуть з інших медзакладів. Є обладнання, лабораторне, діагностичне, апарати ІВЛ, які слідящі обладнання. Це резерв, це те, що ми готові на сьогоднішній день в случае необхідності підготовити і передати інфекційній лікарні для того, щоб в палаті інтенсивної терапії рядом з кроватью було необхідний перечень обладнання. Якщо апарат ІВЛ, розуміємо, якого класу, слідящі обладнання, монітори, кислородні концентратори. На 10 хворих на коронавірус розраховані спеціальні бокси. До роботи залучається і відділ лабораторних досліджень. Ця державна установа зараз гостро потребує фінансової підтримки. За допомогою звертається до міста. Мер запевнив, місто розгляне усі можливі варіанти, аби допомогти в складній ситуації. В умовах карантину, переконаний міський голова, треба діяти злагоджено. Ужесточити і пересмотрети всі требування к оборудованию, к людям, прежде всего к себе, по всем направлениям. Строжайшее выполнение законов и дисциплины. Только этим мы можем уменьшить распространение и оказать помощь заболевшим. Іван Проводов, Микита Бабенко, «Цей день». З нуля годин 18 березня тимчасово зупиняє роботу Криворізький швидкісний трамвай. У міському відділі транспорту зазначають, цього вимагає постанова Кабміну про заборону перевезення пасажирів підземним транспортом. Щодня за добу швидкісний перевозить 80 тисяч людей. Щоб мінімізувати незручності, на посилений режим переводять комунальний транспорт, дублюватимуть маршрут швидкісного трамваю і приватні автоперевізники. Нами щойно проведена нарада з перевізниками, автоперевізниками міста щодо запобігання транспортного колапсу і для того, щоб провести заходи щодо дублювання
автомобільним транспортом, ті по тим напрямкам, які на сьогоднішній день виконував швидкісний трамвай. Буде організовано додатково маршрут щодо комунальним транспортом, комунальними автобусами, а також посилена роботу діючих маршрутів на період дії карантину. У зв'язку з призупиненням роботи швидкісного трамваю на період з 18 березня до 3 квітня працюватиме тимчасовий автобусний маршрут станція Зарічна – трампарк. Він курсуватиме через Електрозаводську, мікрорайон Індустріальний, міськлікарню номер 2, Вечірній бульвар, площу Поля, Червоний гірник та станцію Кривий Ріг. З графіком можна ознайомитися на офіційних сторінках міськвиконкому у Фейсбук та на сайті Рудани. Збільшеної кількість машин на тролейбусному маршруті номер 8 з 3 до 6 одиниць в годину пік. Середній інтервал руху складатиме 20 хвилин. Зауважимо, на час карантину змін зазнають графіки руху автобусів номер 228, 228А та 302. У Кривому Розі вже більше 2 тижнів проводиться дезінфекція комунального транспорту. Як виконуються заходи з протидії розповсюдження коронавірусу, перевірив міський голова Юрій Вілкул. У тролейбусному депо номер 2 звітують мінімум двічі на день, обробляють спеціальними засобами місця, з якими найбільше контактують пасажири. Як готують машини до виходу на маршрут, бачила наша знімальна група. Заходить тролейбус на мойку, моється. Обрабатывается, потом заметается, вот, потом протираются все подкрыльники, все вот эти постаменты, а потом обрабатывается биохлором. Обрабатывается сначала верх, то есть поручни, здесь вот где люди держатся, а потом начинаем стены протирать. Таку ретельну санобробку проходять міські тролейбуси після кожної зміни. Для дезінфекції машин використовують біохлор. Подбали на підприємстві й про захист працівників. Усі водії, кондуктори та працівники диспетчерських служб забезпечені марлевими пов'язками та необхідними дезінфікуючими засобами. Не менше 2 разів на добу ми обробляємо біохлори. Після зміни на кінцевих кільцях, на кінечних зупинках, там, де є у нас операторські служби, там знаходиться розчин, знаходяться салфетки. Виконувати всі запобіжні заходи мають і приватні автоперевізники. Таку вимогу поставив міський голова Юрій Вілкул, наголосивши, йдеться про здоров'я городян. А отже, профілактичні дії мають бути вчасними. Щоб була обробка і всіх транспортних средств в місті. Провірте, проїдьте інспекції, ви провірте, як це все робиться і коли в маршрутках. Ігор Кононенко, Костянтин Сологуб. Цей день. Поручні мити, салони провітрювати, кондуктори та водії тільки у масках. Відтепер у місті такі вимоги до громадського транспорту. Масочні та дезінфекційні режими вже повною мірою діють в трамваях і тролейбусах. Забезпечуємо засобами СІС персонал, водіїв і кондукторів масками захисними і проводимо обробку згідно рекомендацій не менше 2 разів на добу. Обробляємо тролейбуси, автобуси, слідкуємо за тим, щоб не виходили з ладу розприскувачі, ремонтуємо їх і поповняємо запаси засобами і масками. Всі водителі у нас і кондуктора укомплектовані ватномарлевими пов'язками. Кондуктора отримали по 4 пов'язки, водителі по 2. В цехі проводиться санітарна обробка трамвайних вагонів, як в ночну зміну, так і в днівну. Вагони, які становляться на обідній перерив, то же саме, значить, в цих вагонах проводиться санітарна обробка. Обережно, закон про коронавірус. Верховна Рада України сьогодні підтримала карантинний законопроєкт. Тепер недотримання правил загальнонаціонального карантину, а також рішень органів місцевої влади тягне за собою штрафи. Документ узаконює роботу з дому для працівників, дає право роботодавцям змінювати режим роботи підприємств, спрощує окремі процедури закупівель. Кабміном доручено встановити додаткові доплати медпрацівникам та іншим фахівцям, зайнятим у ліквідації захворювання на коронавірус до 200% зарплати. Законом прописується адмінвідповідальність за самовільне залишення місця обсервації особою, яка може бути інфікована COVID-19, а за порушення санітарних правил і норм відповідальність кримінальна.
Усі на карантин, аптеки, продовольчі магазини та автозаправки – виняток серед об'єктів бізнесу. Вони продовжують працювати. Такі додаткові термінові заходи протидії поширенню коронавірусу введені у Кривому Розі. Як підприємці виконують рішення міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, дізналася сьогодні наша знімальна група. Чи можна сходити пограти у боулінг чи більярд під час карантину? Згідно з рішеннями на рівні міста і держави, це неможливо, адже усі розважальні заклади відсьогодні повинні бути закриті. Ринки, заклади харчування, магазини, загалом усе, крім аптек, продовольчих крамниць та заправок. Відсьогодні у Кривому Розі діють додаткові обмеження. Рішення прийняте на позачерговому засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Зупинити роботу розважальних спортивно-оздоровчих закладів, магазинів, ринків, в тому числі продуктових, релігійних установ, крім продуктових магазинів, аптек та автозаправочних станцій. Найбільшою у Кривому Розі торговельно-розважальний комплекс відсьогодні не працює. Магазини сонячної галереї зачинені, відвідувачів не приймають, проте самі продавці на робочих місцях. У звичному режимі працює тут лише «Ашан». Другий великий торговельний центр – «Терра» на Зарічному. Така ж ситуація і тут, проте у щільному ряду закритих магазинів є ті, хто ігнорує заборону. Працює ломбард, видають швидкі кредити, пропонують ремонт телефонів. Ігнорує заборону і найбільший будівельний супермаркет. Парковка заповнена автомобілями, в самому центрі – жвава торгівля. Чому не виконані карантинні вимоги? Не на камеру працівники будмаркету кажуть. Адміністрація ще не вирішила. Та якщо епіцентр працює відкрито, деякі магазини запровадили власний спосіб продовжувати торгівлю. Ми зараз працюємо тільки в інтернеті. А, тобто до вас зайти не можна, да, подивитися? По предварительній записі потрібно записуватися. Магазини в зв'язку з карантином зараз не працюють. На коли ви плануєте візит, ми вас запишемо, приїдемо і консультуємо вас вже в магазині. Та такі дії не будуть безкарні. Підприємець-порушник карантинного режиму може отримати чималий штраф, обмеження волі або у випадку зараження людини коронавірусом опинитися за ґратами. Євген Клусовський, Олексій Правицький. Цей день. Посилені заходи боротьби з коронавірусом передбачають по всій Україні закриття кафе, ресторанів, харчуватися вдома або замовляти їжу з доставкою. Такі правила карантинних обмежень. Чи всі заклади громадського харчування в Кривому Розі дотримуються дисципліни? Та як сприймають городяни тимчасові вимушені заходи, дізнавалася Юлія Вітряк. Звичайна зустріч на каву, похід в кіно або вечеря в ресторані тепер на паузі. Чи працюють улюблені заклади? Здебільшого – ні. Посидіти компанією у вихідний чи прийти на бізнес-ланч у будні – не вийде. Ті, хто в нових умовах зорієнтувався з першого дня, не згорнули діяльність. Клієнти можуть скористуватися послугою take-away з собою, а деякі кав'ярні, піцерії і ресторани перейшли в режим доставки додому чи в офіс. Ми людей не пускаємо, ні у нас ні кушать, ні їдять. Вони заказують з собою, либо самі забирають, либо ми доставляємо. Доставщики у нас працюють в масках, в перчатках, обрабатують, теж з собою возять средства обрабатуючі, гроші чисто в пакет перелажуються, якщо це налічка. Ну, ми просимо своїх гостей, клієнтів, які заказують, да, щоб вони максимум уходили від налічки. Сьогоднішні реалії диктують підвищені вимоги до роботи з продуктами. Поруч зі звичними кухонними девайсами тепер дезінфікуючий розчин. Робити це все в перчатках, це закривається в бокси, і фасуються, і офіціанти забирають, упаковуються красиво і дають гостю. По обробіткам ножі ми обробляємо АХД раствором. Також АХД є на процесах, можете подивитися інструкція по миттю рук. Втім, дослухалися до заборон не всі. Окремі криворізькі заклади продовжують працювати у зміненому режимі. У нас нет посадки, ми приймаємо по 5 чоловік. Ми будемо міняти від діяльності, дану розрібну торгівлю. Хто з цікавості, а хто за звичкою. Городяни сьогодні йшли звичним маршрутом. Заодно стали такими собі громадськими ревізорами. Ми підійшли, карточку навіть в перчатках, винесли термінал, оформили і тут же закрились. Вход воспрещен, навіть попросили в туалет, не пустили. Якщо ми не закроємося, ми превратимося в Італію, в Іспанію. Карантин показав, і у Кривому Розі є затори. Щоправда, тільки біля віконця з фастфудом. Відомий драйв-майданчик тепер обслуговує не тільки клієнтів на автомобілях.
По поводу ресторана, правильно делают, что закрывают. Я всегда так беру, вообще не напряжно. Главное, чтобы все додерживались от этого карантина. Да и все будет хорошо. Это нужные меры, то есть сейчас без этого никак. Занедбаний манікюр і ще більше чоловічих борід. Така перспектива найближчих тижнів. Салони краси і барбершопи на перерві. Хто через інтернет продовжує записи клієнтів, більш свідомі використовують час для генерального прибирання. Складывается так ситуация, что мы вынуждены не работать. Ждем наших клиентов после окончания карантина на обслуживание. Отросших, некрасивых будем наводить порядки. Підприємці, які проігнорували вимоги карантину, можуть відповісти за законом, втративши, вочевидь, більше, аніж заробляють роботою під прикриттям. Юлія Вітряк, Микола Замковий, Владислав Талалай. Цей день. Забезпечити місто всім необхідним для профілактичних заходів проти коронавірусу. Таке завдання від мера міста має комунальне підприємство «Фармація». Там повідомляють, нині посилено працюють у кількох напрямках. Насамперед, це придбання у достатній кількості масок, марлевих пов'язок та респіраторів, а також дезінфікуючих засобів. З подробицями Ігор Кононенко. 100 літрів на добу – саме таку кількість дезінфікуючого засобу в змозі виготовляти комунальне підприємство «Фармація». Провізори вже зараз готові працювати з усіма бюджетними організаціями та підприємствами. Нині вирішують питання додаткового придбання складових компонентів для антисептичної суміші. Зробили предоплату за маски, зробили предоплату за составляючі компоненти по цій смісі, тому що десь до середи, до четверга нас вистачає, а от, ну, на середу обіцяють поставку там определенных компонентов для этой смеси. У фармації сподівається подолати і проблему дефіциту масок. По марлевым маскам предоплату сделали на этой неделе, мы получаем и одноразовые. Необхідні захисні засоби підприємство передає в лікарні міста. Лечебным учреждениям мы поставляем респираторы FF3, FF1, ну, то есть в зависимости от их потребности. Сегодня получили определенное количество респираторов, то же самое вместе с управлением здравоохранения, мы его по городу раздаем. Міський голова Юрій Вілкул поставив жорстку вимогу, аби всі потужності підприємства «Фармація» були використані для організації протиепідемічних заходів. У нас єдине комунальне підприємство, яким ми руководимо, яким ми можемо сказати, що за яким ми 100% відповідаємо і 100% воно працює. А всі інші ми можемо тільки просити і говорити з ними. Як повідомили у Міськздраві, медичні заклади досі були достатньо забезпечені апаратами штучної вентиляції легенів. Та зміна ситуації спонукала подбати про додаткову кількість цього медичного обладнання. Ми розуміємо, коли вони прийдуть, додатково, тому що ситуація змінилася. А також маємо всі розрахунки, які ми зробили, ці розрахунки по тим требуванням, по протоколам, які положено зробити. Ситуацію ми володіємо. Ігор Кононенко, Костянтин Сологуб. Цей день. Бігти чи не бігти до банку? Варто чи ні терміново купувати валюту? Продовж останньої доби українці розмірковували одразу над кількома майже шекспірівськими питаннями. У якому режимі працюють банківські установи під час карантину та чи є проблеми з отриманням готівки, з'ясовували наші журналісти. Поки українці вирішують, чи варто робити продуктовий рейд найближчими магазинами, наростають інші тривоги. Мовляв, через карантин проблемними будуть відвідини банків. Один з них перейшов виключно на онлайн-обслуговування та зачинив десятки відділень по всій Україні. Чи є черги до найбільш популярних банківських установ сьогодні? Перевіряємо на практиці. Я VIP-клієнт, так що мені по-любому видадуть гроші. В пенсійний фонд не можу попасти. Тоже плохо. Мне перерасчет надо робити ще в кінці февраля. Середина марта я не можу попасти. В цьому банку обмежений пропускний режим. Відвідувачам рекомендують принагідно чекати свої черги на вулиці. До того ж, тут запровадили спеціальні профілактичні заходи. Всі наші 1900 відділень офісів обезпечені, во-первых, всім необхідним інструментами для проведення мероприятий в соответствии з рекомендаціями ВОЗ і Здрава України. Банк встановив дополнительний так називаний санітарний час. Также банк на данный момент ограничил работу отделений в выходные дни. Клиент получает настоятельную рекомендацию ожидать свою очередь на свежем воздухе, если в отделении наблюдается скопление людей. А вот у наступному режим жорсткіший. Там пускают по одному человеку. А як щодо банкоматів? Поблизу них черг не спостерігається. Тож, здається, приводів панікувати поки немає.
Нема нічого, синок, нема нічого. Ще один привід для можливої тривоги – нібито підвищений попит на валюту. Проте, як показує практика, жодних черг. Проте у Нацбанку заявили, попит на валюту і насправді підвищений. В касах банків спостерігається дефіцит доларів і євро. Чимало українців вирішили запастися валютою заздалегідь. Інші остерігаються її купувати через нестабільний курс. Він сягнув позначки, яка спостерігалася влітку 2019-го. Олег Ендріксон, Валерій Косигіна, Костянтин Сологуб. Цей день. Від завтра закривається автобусне та залізничне сполучення між містами. Заборона пасажирських міжміських перевезень діятиме до зняття карантину. На зустрічі, навчання, день народження чи відрядження. В інше місто чи область щодня вирушають тисячі українців. Та нинішня ситуація змушує відкласти плани на потім. Зараз на платформах та в приміщеннях автовокзалів та автостанцій Кривого Рогу досить людно. Проте завтра ситуація кардинально зміниться. Буде заборонене автобусне та залізничне перевезення. Українці вперше почули про таке вчора. Президент оголосив про додаткові обмеження у черговому зверненні. Міністерство інфраструктури з 12 години дня 18 березня 2020 року заборонити залізничне, авіа та автобусне, міжміське та міжобласне пасажирське перевезення. Заборона діятиме на увесь період карантину, попередньо до 3 квітня. Така перспектива засмучує багатьох, а декого ставить у непросту ситуацію. У мене свадьба просто в апрелі. И мне нужно сейчас добраться в Днепр, а с Днепра нужно обратно вернуться, будет сюда, но уже ничего не ходит. А Блаблакары, я куда обращался, то там люди отказываются. Мне еще нужно просто забрать дома кошку в Днепропетровске. Ну, на Днепр еду, а как завтра будет, не знаю. Повернення грошей за раніше замовлені квитки – ще одна проблема. В чергах бажаючих багато. Утім, сьогодні не всі змогли отримати назад свої гроші. Я вже здала, але гроші не отримала. Нужно ждати. Ну, взагалі, пообіцяли. Пообіцяли, що будуть віддавати. Тим часом обласні адміністрації запевняють – гроші повернуть, та не одразу. Пасажирам, які придбали квитки в касах попереднього продажу, я пропоную вам не турбуватися, не йти зараз на вокзали, не стояти у чергах, не створювати собі проблеми та іншим громадянам і працівникам вокзалів. Я думаю, що це питання буде вирішення і по закінченню карантину ви зможете здати свої квитки. Та є громадяни, що обома руками за карантин на дорогах та залізниці. Кажуть, глобальна проблема важливіша – особистих планів. Правильно. Забезпечити, щоб люди застраховані були. Ті, хто захворів, хай вдома побудуть, не переносять інфекцію. Вони можуть, наприклад, бути не хворими, але можуть бути переносіями цієї хвороби. Та мало прийняти рішення, його треба дотримуватись. Виконання вимог карантину між міськими перевізниками контролюватиме Нацполіція. Та за великим рахунком така заборона не означає повну ізоляцію міст і областей, додають спеціалісти, адже обмеження не стосується таксі та приватного транспорту. Олександр Карамушка, Микола Замковий. Цей день. Цей день триває, далі у нашому випуску. Допомоги не позбавлять. Відсутність заборгованості – це 1 травня. Криворіжці не позбудуться субсидій через прострочення оплати комуналки в період карантину. Випробування відпочинком. Шрі-Ланка, Емірати, Мальдіви. Їм запрещен в'їзд на Україну. Туристи в паніці, туроператори ламають голови над поверненням відпочивальників додому. Тренди карантину. Одним із найбільш затребуваних товарів у світі зараз є звичайна медична маска. Пошити маску власноруч нескладно, кажуть умільці, і демонструють варіанти захисного аксесуару. Генеральний директор ArcelorMittal Кривий Ріг Мауро Лонгобардо записав відеозвернення до працівників компанії у зв'язку з поширенням коронавірусу. Він зазначив, на підприємстві враховують інструкції, які надає український уряд. Також взято до уваги досвід, впроваджений в інших країнах, де ситуація з коронавірусом складніша, ніж зараз в Україні. Наказ по підприємству визначає попереджувальні заходи, обов'язкові для впровадження на АМКР.
Якщо ви погано себе почуваєте, маєте жар чи температуру вище 37,5, не приходьте на роботу. Ми будемо запобігати проведенню нарад з фізичною присутністю людей. Компанія піклуватиметься про дезінфекцію прибирання усіх місць масового використання. Ще один захід – припинення усіх відряджень, як по Україні, так і за її межами. У той же час, на період до кінця березня, ми розглядаємо можливість запропонувати нашим працівникам взяти відпустку. Ці правила будуть застосовуватись до всіх. Не лише для наших працівників, але й для підрядників, постачальників та відвідувачів. На підприємствах групи Метінвест також запроваджують обмежувальні заходи. На час карантину працівників просять не виходити на роботу у разі нездужання і звертатися за допомогою до лікаря. Персонал, який може працювати віддалено з метою мінімізації особистих контактів, буде працювати вдома. Ми тимчасово зупиняємо усі масові заходи, наради, зустрічі, конференції, тренінги. Обмежуємо усі відрядження, як по Україні, так і закордонні. Рейси скасовано, відпочинок вимушено продовжено. Для багатьох туристів із Кривого Рогу гостро постала проблема дістатися додому. Відпочивальників з Єгипту туроператори взялися повертати на батьківщину упродовж 3 днів. Перші спецрейси прибули вже сьогодні. Для туристів, які зараз в інших куточках планети, питання повернення в Україну зависло в повітрі. Поза зоною досяжності у такій ситуації опинилися кілька тисяч криворізьких туристів. Що стосується відпочивальників, які мали перетнути кордони на період карантину, туроператори рекомендують перенести відпустку. Нині на рахунку одного з турагентств Кривого Рогу близько 19 тисяч відпочивальників. Ті 14, яких форс-мажор затримав у Єгипті, протягом 3 найближчих днів вже мають бути на батьківщині, переконують у турагентствах. Менш втішна ситуація з тими, хто вояжує в інших країнах. Шрі-Ланка, Емірати, Мальдіви і так далі, люди позастрівали. Улітали вони не на чартерах, улітали вони на регулярних рейсах. Там ситуація совершенно другая. Да? Компанії міжнародні, такі як там Fly Dubai, да? Їм запрещен в'їзд на Україну. Переживати навіть пролонгований відпочинок виявилось випробуванням. Об'єднані спільною проблемою криворізьці кооперуються у соцмережах. Сім'ям людей, які застряли на даний момент за границею, я би в першу чергу попросила не панікувати, да, і не наводити паніку. Ніхто їх там не бросить, абсолютно. Тобто всіх до єдиного заберуть в Україну. Є групи в Телеграмі по кожній країні, де люди збираються, да, і обговорюють можливі варіанти, там, де їм можна временно пожити. А также есть система «Друг», в которую каждый турист, который находится за границей, должен нести свои данные. Тим, хто вже встиг забронювати путівки, радять подумати про інший час відпочинку. Якщо туристи повинні були вилетіти в період з початку дії карантину, тобто 17 марта і до 3 апреля, на даний момент вони можуть вибрати собі будь-які інші дати, да, крім майських праздників, включаючи там, до 15 октября, або анулювати тур без штрафів, або ж також перенести свій відпочинок на інші дати. Ірина Павленко, Роман Кравченко. Цей день. Із введенням карантину у людей виникає багато питань. Одне з таких – чи не позбавлять субсидії одержувачів, які не своєчасно оплатили комунальні послуги. У міському департаменті соціальної політики радять усім здійснювати оплату в онлайн-режимі та інформують, позбавлення субсидій через прострочення платежів у період карантину не буде. Адже відсутність чи наявність заборгованості буде перевірятися на початку травня, а карантин, як відомо, на сьогодні триватиме до 3 квітня. Хочу одразу сказати, що відповідно до порядку призначення житлової субсидії, управління соцзахисту щомісяця не відслідковують платежі громадян. Таке поняття, як обов'язкова плата, те, що ми перевіряли раніше, до цього постійно на протязі багатьох років, на сьогоднішній день вже такого не існує. Основна така умова призначення житлової субсидії, коли ми перевіряємо проплати, коли відсутні заборгованості, це 1 травня. Тобто головне, щоб не було, люди змогли вчасно заплатити. Замовляли таксі, отримали скандал. Пост обурення пасажирки через завищену вартість поїздки та поведінку водія викликав резонанс у соцмережі. Нам вдалося зв'язатися з адміністрацією служби, які пояснення мають і чи визначені вже праві у цій ситуації. Дивіться в сюжеті. Послуги служб таксі – це швидко та комфортно. Однак для однієї з криворізьких родин поїздка на таксі виявилась ще й несподівано дорогою.
Водій кидався на мого чоловіка, на мене, налякав дитину до істерики і паніки. А коли приїхала поліція, почав скаржитися патрульним, що на нього, бідолаху, напали. Ми хотіли прояснити ситуацію, чому сума проїзду зросла рівно на 200 гривень, коли оператором була озвучена зовсім інша цифра. Адміністрація служби таксі, чиїми послугами скористалася родина, коментує, клієнта був здійснений перерахунок вартості поїздки. Є у нас підтвердження, у нас є записи, що з клієнтом після пересчету заказу зв'язувався оператор. Водитель показував змінену стоїмость також на програмі. Тобто це все зафіксовано. І з-за того, як клієнт посчитав, що це несправедливий пересчет заказу, то він почав зі своєї сторони провоцирувати водителя на конфлікт. Свою правду у соцмережі написав і водій. На місці була поліція і заспокоювала сп'янілих пасажирів, які спровокували зі мною бійку. Дійсно, при замовленні машини була названа помилкова вартість проїзду 318 гривень, але ще до мого прибуття до клієнтів оператор зателефонувала їм, вибачилась і назвала правильну суму від шахтаря до бажаного 518 гривень. На місце події насправді викликали поліцію, правоохоронці нині розбираються у правоті обох сторін. А поки встановлюється істина, адміністрація служби таксі вжила заходів. С клиентом также мы связались. От имени компании мы принесли извинения, мы предложили компенсацию от компании. И сейчас, на данный момент, пока временно приостановили сотрудничество с водителем до того, как вся картина уже прояснится полностью, и мы будем обладать полной информацией о том, что же, какой именно инцидент имел место быть. Яна Чоботаренко, цей день. Вчора ввечері рятувальники отримали повідомлення: на березі річки Саксагань в районі вулиці Льотчиків горить очерет. Пожежники прибули швидко і вже на місці виявили важко поранену людину. Коли мешканці навколишніх будинків по вулиці Льотчиків викликали службу МНС, вони були впевнені, що найстрашніше в цій історії – це велика площа палаючого очерету. Та вони помилилися. Вздовж річки Саксагань палало близько 500 квадратних метрів очерету. Під час гасіння вогню рятувальники виявили у воді метрах півтора від берега пораненого чоловіка. Викликали поліцію та самі часу не гаяли. За допомогою драбини палки особовим складом було витягнуто чоловіка на берег, приблизний вік якого 35-40 років, та передано працівникам швидкої медичної допомоги. Чоловік був ледь живий в дуже тяжкому стані. Після первинного огляду медики госпіталізували постраждалого до другої міської лікарні, де чоловіка одразу помістили в реанімацію. Під час операції о 20:40 він помер. Як пов'язані підпал та нанесення чоловікові тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до загибелі, з'ясовує поліція. Вказаний факт зареєстровано в порядку, передбаченим чинним законодавством. Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 115. Співробітниками поліції встановлюється особа померлого, а також обставини даної події. Вікторія Сімкіна, Костянтин Сологуб. Програма «Цей день». І необхідність, і аксесуар. Медичні маски вмить вдягнули півсвіту. В аптеках за ними справжнє полювання, а звідси й дефіцит. Авторка руданівського проєкту «Мода Скамодо» вирішила перевірити, наскільки складно виготовити маску власноруч і як цей процес може підняти карантинний настрій. Одним із найбільш затребуваних товарів у світі зараз є звичайна медична маска. В умовах тотального аптечного дефіциту ми вирішили створити її своїми руками. Чи складно це? Перевіримо. Спочатку з полиць аптек змили маски, наразі вже і марлю складно відшукати. Поповнення обіцяють, а поки що засоби індивідуального захисту можна створити самостійно, навіть із підручних матеріалів, не виходячи з дому чи офісу. Я була стурбована тією ситуацією, яка склалась в місті з тим, щоб придбати маску в аптеці або в магазині. Тому спробували ми виготовити маску з того, що є в кожній оселі. Ольга застосувала добре знайому господиням одноразову ганчірку для прибирання. Вона досить щільна та при цьому пропускає повітря. Процес створення такої маски займає декілька хвилин. Загинаємо складки, як у звичайної аптечної. Закріпляємо їх степлером з одного та іншого боку. Форму теж надаємо за допомогою скоб. Кріпимо звичайні канцелярські резинки. Готово! І ви можете
переміщуватись з однієї точки, тобто там з офісу, наприклад, до аптеки або до магазину, або додому, да, протягом 20-30 хвилин вам цієї маски повинно бути досить. Зважаючи на ситуацію, масочні аксесуари у світі стали не тільки необхідністю, а й трендом. Відомі зірки та бренди представляють маски як невід'ємний елемент повсякденного і вечірнього образу. Стиль різний – від намальованих смайлів до інкрустації камінцями Сваровські. Нардепи в Раді сьогодні також не пасли задніх. Аби бути в тренді, ми вирішили зробити і собі весняну маску. Таку, щоб і від вірусів захищала, і настрій піднімала. Нам знадобиться бавовняна тканина та пара стрічок. Розкладаємо і вирізаємо два прямокутники розміром стандартної марлевої пов'язки. Зшиваємо їх лицьовою стороною всередину. Залишаємо незашитий відрізок, щоб вивернути маску. Тепер пришиваємо стрічки. Готово! Дуже зручно! Дітям можна зробити щось сучасне та веселе. Як показує практика, такі маски вони носять із задоволенням. А карантинний настрій піднімається. Катерина Кіріченко, Іван Баранов. Цей день. Такими є лайфхаки сьогодення. Слідкуйте за інформацією в онлайн-режимі. Більше на нашому сайті rudana.com.ua. Приєднуйтесь до акаунтів Рудана у Фейсбук, Інстаграм і Телеграм. З вами була Анна Паукова. Наше традиційне прощання набуває особливого сенсу. Тож бережіть себе і тих, кого любите.